Є життєвий девіз, не потрібно в собі сумніватися, а йти тільки вперед із мріями. Ми все зможемо, головне – вірити в це. Ось, власне, вітайте у нашій студії спортсменку Тетяну Гисі, власне, це її девіз. Доброго ранку, Тетяно, вітаємо у студії. Останнє наше вітання. Сьогодні будемо говорити про спорт, спорт з перервами і туристичний спорт. Так, я так розумію, так? Ми вже трошки поспілкувалися, поки ви дивилися про фільм від Богдана Ославського. Таню, як твоє життя пов'язалося зі спортом? І наскільки спорт в різні періоди відрізнявся? Ну, взагалі, спортом я займаюся ще з дитинства. Ну, на гуртків ходила багато, і туризм, і там був велоспорт. Велоспорт, да, волейбол ходила. Потім зупинилась, подруга мене привела на спортивний туризм орієнтування. Мені це сподобалось, бо зразу почали бігати, якісь результати, призові місця, там грамоти, а для дитини це заохочення. І я от почала активно займатися спортивним туризмом. Після школи в мене така була дитяча мрія, коли питали, ким ти хочеш стати, я завжди казала, я хочу бути вчителем фізкультури. Я поступила в Інститут фізичної культури, закінчила фізичну реабілітацію, ну і відповідно там ще займалася спортивним туризмом, орієнтуванням. Ну, але вже після університету, якийсь пошук роботи, десь себе знайти, була така перерва. Тобто вчителем з фізкультури ти не стала? Не стала. Мені вистачило, ти змінила кардинально мені вистачило професію. Практики місяць, ага. Я б ж не захотіла, коли там… Добре, ну, а чому? Це чому? Що відбило бажання? Ну, діти. Можливо, діти, да, коли ти на практиці, вони тебе не так сприймають, як самого вчителя, який вже є, ну, для них хоча б трошки авторитет. Є авторитетом. Да. А коли ти з практики, вони, о, практикант прийшов, о, подруга, і давай там зупиняти їх з одного і тобто, з другого кінця. Тобто, в принципі, в школах є булінг не тільки між дітьми, як такий, а й стосовно і потенційних викладачів майбутніх, молодих ну, педагогів. Да. Ну, може комусь це і там приносить задоволення, хтось після закінчення йде працювати. Ну, мене не ти вирішила змінити, так би мовити, професію, але на 3 роки, ось, власне, читаючи дописи твої у Фейсбуці, я читала, що ти перестала займатися взагалі спортом, відбили у тебе бажання діти. З чим це пов'язано, ми вже зрозуміли, але, власне, чому знову ж таки повернулася? Ну, повернулася, бо захотілося якоїсь, можливо, більше стало вільного часу, захотілося якоїсь фізичної там активності, підтягнути там тіло, бо ж літо, треба ж гарно виглядати. І побачила, що знайома, ми ще з нею з студентських років на футбол ходили за університет, грали. Потім ходили разом в зал «Максимус», там, де ми так ближче познайомились. І після того я побачила, що вона в Інстаграм виставила відео, що вона починає свою тренерську кар'єру. Ну, я думаю, ну, значить, судьба, треба йти. І, ну, я пішла з таким захопленням, щоб для себе там 3 рази в тиждень. Спочатку підтягнути форму, да, так? Просто підтягнути для форму. Для себе особисто. А що відбувалося протягом тих 3 років паузи такої? Бургери, цукерки, все. Я, ну не треба про особисте, я ну, я думаю, це у всіх. Да, бачиш, я ж казала, це серйозно, ну, нічим не займалась, там треба десь поїхати на змагання, от багато було там по лижному туризму, треба поїхати зимою. Ти ж і лижним туризмом займалася. Я просто в ході розмови ще дізналася, що і футболом займалася, і лижним туризмом, а на початку ти цього не казала. Да, ну, були такі моменти, що треба зимою поїхати, ну, і відповідно я їхала. Речі їхала, і, ну, це проводились Кубки України, Чемпіонати України, ну, і ми займали призові місця, ми там вигравали. І ну, це таке було, що перерва. Добре, після цієї паузи повернутися було важче, ніж почати колись? Напевно, так. Тому і 3 роки поверталася. А це ти 3 роки ще й повертала? Ну, типу, не хотіла якось, привикла, можливо, до такого, що ну, до такого робота, режиму, прийшла додому, собі відпочила. Все, що да.
Та й робила. Власне, ми сьогодні говоримо про сон та вплив на організм. Скільки часу потрібно спати спортсменам, на твою думку, і скільки спиш ти, чи тобі це вистачає, чи справді ось від того, скільки ти поспиш, залежить продуктивність твого наступного дня, особливо, якщо це змагання, наприклад, якісь. Так, сон важливий і для спортсмена, і для, ну, для будь-якої людини. Да. Сон важливий. Наприклад, буду казати свою думку. Мені вистачає там 7 годин, 6-7 годин мені сну вистачає, бо ну, в мене з цим проблеми немає. Можливо, буде трошки гірший сон, це коли десь ввечері активно позаймаюся. І от щоб ну, ти збуджений і ти не можеш заснути. Ти вроді вже і хоч спати, але ти не можеш це. І от, ну, адреналін треба, щоб нервова система все-таки трошки дала цей поштовх, щоб ти заснув. Ну, для спортсмена, які займаються активно, ну, звісно, треба відновлюватись, треба сон. Того, що якщо не буде ну, відновлення, ти не зможеш показувати результати. От, наприклад, навіть як десь після змагань бувають моменти, що ти ну, от взагалі не можеш заснути, от в тебе якийсь той адреналін, ти не можеш заснути. Ну, але там 3 години поспиш, наприклад, ти встаєш зранку, все. Тебе все дратує, ти там це якийсь злий, недобрий, день, да, можна і день такий. Немає, да. Так. Ми вже так часто згадуємо про змагання. І, друзі, от ми часто в студії говоримо про футбол, про боротьбу, про різні види спорту, але в Україні, насправді, є чимало чемпіонатів, пов'язаних зі спортивним туризмом. І розкажи, будь ласка, яким чином ти пов'язана з дійством під назвою «Дика гонка з характером»? Ну, це взагалі до туризму не відноситься, це такий є вид спорту. Смуга перешкод таких. Так, да, це біг з перешкодами, воно так, в принципі, і називається. Це в тебе є дистанція, наприклад, ну, я брала участь в там, 5 кілометрів, 25 перешкод. Є дистанція на 10, 20, 40. Відповідно, і проводять як місцеві, це більш, напевно, знають гонка нації. Ну, вона вже проводиться, в принципі, ну, багато, не можу сказати точно, ну, думаю, років там 5, можливо, і більше вона вже проводиться. І, в Україні. Да, в Україні. Це Буковель, Львові проводиться, в Києві дуже часто. Які місця там отримала, власне, і що вдалося, а що, можливо, не вдалося під час ось цієї смуги перешкод? Ну, дистанцію здолала? Так. Ну, взагалі, як ми вирішили спробувати? Тренер почала мене готувати, хоча мені нічого не сказала. Її чоловік так намікнув, що вона от тебе готує. Ага. Кажу, ну то ж можна сказати, тим більше я... А ви з чоловіком теж спілкуєтесь, тренер? Так, так. Тим більше, це була така ще моя мрія виступити в цій гонці і перевірити себе. Да, перший раз я думала, куди реєструватися, чи в еліту, чи в стандарт. А ще яка різниця між ними? Різниця в тому, що стандарт, якщо ти не можеш пройти перешкоду, ти робиш там 15 бьорпі. Бьорпі і... це що? Це для типу... З такими штучками. Ні-ні-ні, це не штучками. Чи типу ти лягаєш, повністю встаєш з хлопком. Ага, о, це ж ми робили на проєкті. Так, так. А, Таня бачила. І це, і оце, що відрізняється. І ти собі побіг далі. В еліті тобі дається 2 браслета, тобі обов'язкова умова пройти всі перешкоди. З 5-го, з 10-го разу, ну це обов'язково. Якщо ти не пройшов, тобі зрізають браслет, ти вже дискваліфікований. Да. І більше взагалі не береш участь, ну, чи просто в цих змагань? Ні, ти продовжувати можеш, але ти боротися там за призові місця, ну, відповідно, які не можеш. Які призові місця у тебе були? Призові місця в мене були в Буковелі, це було 3-е місце, і ось на Водохреще, на Дикій гонці – 2-е. Ну, ми тебе вітаємо однозначно, це гарний результат. Хороше повернення. Як на мене, так, це круте повернення, але от я собі не можу уявити, 5 кілометрів, 25 перешкод, який має бути у тебе темп? Чи працюєте ви на час в цій сфері? І ті 5 кілометрів – це яка місцевість? Як це відбувається практично? І які перешкоди чекають на шляху? Ну, на рахунок… Треба чим швидше пройти, кращий час, відповідно, краще місце.
Перешкоди ми не знаємо, які нас чекають, тому що в нас є промаркована дистанція, там, наприклад, 5 кілометрів, ту, що я бігала. І ти біжиш, і по ходу в тебе перешкода. Там, тобі треба мішка закинути кілограм там, 20, там, пробігти, з ним, да, пробігти вверх-вниз. Потім біжиш, наприклад, треба щось перелізти, там, тобто чи прийти. Такі, такі побутові, природні якісь речі, які можуть трапитись. Природні, але на фініш вони люблять ставити рукоходи. Це, да, так, це паличками, всякі... так я бачила. Який твій час? За скільки 5 кілометрів з перешкодами? Ну, дику гонку я пробігла за 58 хвилин. Ну, це місцевість була не рівнина, це все-таки була трошки як болото, гірська, да, болото, фініш був через воду, треба було запригнути. І яке місце ти отримала тоді? За 58? Друге. Друге, так. Да. Бо в Буковелі, там, в принципі, ну, ви знаєте, місцевість, да. То там я прибігла швидко, але в мене слабенькі ручки. Треба качати ще ручки. Да. У нас наприкінці розмови маємо можливість побачити кілька світлин, як стрімко розвивалося спортивне життя нашої гості. Давайте подивимося. Ну, на останній світлині я намагався розгледіти, але Таня запевняє, що на другій сходинці це була саме вона. Ліворуч. Таню, величезне спасибі, що познайомила нас з таким видом спорту. Я думаю, що для наших глядачів це теж було відкриття. Якщо не спорту як такого, то відкриття в тому, що відбуваються такі чемпіонати, такі змагання. Дякуємо тобі. І вам дякую за запрошення. Дякуємо тобі, друзі. Передаємо слово нашим колегам із новин, тому не перемикайте.